Серце десь там глибоко є дуже велике прагнення. Я б
самі досвідчувати, а Господь також буде їх проголошувати всі інше. Тертуліан пише, що свідчення першої спільноти християнської особливо мало таке враження на язичників, показали, подивіться, як вони люблять один одного. Це найбільше вражало, це найбільше заохочувало язичників, щоб звернути увагу на християн, саме любов. Брати і сестри, подивімось сьогодні на наше життя. Подивімось так справжніми очима. Подивімось перед Богом, стоячи, і визнаємо це з такою покорою. Нам сьогодні цієї любові бракує. Ми сьогодні, може, так зайняті життям, зайняті собою, зайняті речами цього світу, завігані, що ми так насправді навіть не відчуваємо, як ми живемо. Ми навіть часто, може, і не вбачаємо, як швидко це життя проминає. І тугуємо за цією любов'ю, але якось собі на неї не можемо дозволити. Колись, маючи такий знайомий в Італії, я звернув увагу, що двоє старших людей, подружжя, їм вже обом біля 90 років, постійно ходять за дружку. Я відважився, коли запитав, я кажу, знаєте, Альвіза і Діна, я кажу, скажіть, будь ласка, де є таємниця вашої любові, подружньої любові, що ви вже обоє старші люди? Настільки до себе маєте багато такої зичливості, такої теплоти, делікатності, і навіть коли йдете разом, тримаєтесь за руку. Уявляєте собі, старші люди, до 100 років. За руку тримаються. Не тільки сидять вдома, сидять, і вони одного тримають за руку. А вони кажуть мені, знаєш, ми настільки любимо одне одного протягом цього життя, і ми також навчилися одне одному пробачати. В цій любові, яку ми досвідчуємо в Бозі. Брати і сестри, я думаю, що це сьогодні є і для нас дуже конкретна вказівка Божа, щоб ми досвідчили, любов Бога, навчилися любити один одного. В грецькій, мові слово любов має дуже багато значень. І кожне з тих значень відноситься до зовсім іншого виду любові. Наша українська мова, на жаль, є так, можна сказати, навіть і бідна, убога в цьому значенні, що нас одне слово любов виражає все. І дуже часто в цьому світі, та й ми самі також. Під це слово вкладаємо різні значення. І, на жаль, через те дуже часто ми втрачаємо глибину значення таємниці любові, справжньої любові. Бо все сьогодні називається любов. І через те також ми якби втратили цю святість цієї любові. Бог сьогодні нас кличе. Через приклад також як Діна, його життя, його відданості, довіри Богові, до повернення до цієї первинної любові, до тих відносин з Богом. Така є правда, брати і сестри, що якщо ми не маємо справжніх, глибоких, таких сердечних відносин з Богом, ми не маємо відносин з ніким. Ми не будемо єдиної любові, бо тільки Бог, як сьогодні чуємо в другому читанні, є джерелом любові. А сьогодні світ, особливо наш народ, цієї любові потребує. Подивіться, війна, неспокій, подивіться, наскільки ми між собою поділені, різні якісь інтриги, національні ці вже напружені, на заході України одне, на сході друге, на півдні третє. Можна тут нараховувати цілий час різні болячки, які сьогодні дотикають наш народ. А це саме тільки тому, що немає любові, немає справжньої любові, немає Бога. І ніхто цього не змінить, брати і сестри. Жоден політик, жодна система, жодна
mają informacje, tym mężczyzn.